Конечно, страшно. Жить всі хочуть. Це ж війна ж така штука, що не знаєш, як воно може обернутися. Це таке. Страшно, але ми з цим боремося, де воюємо. Треба захищати нашу рідну Україну. Ми ж з України. Ну, ви знайшли противника. Було піхота, скупчення піхоти, посадки. І ми цю посадку розстрілювали, знищили піхоту, щоб вона не далі не наступала на нашу піхоту. Танки відіграють велику роль в цій війні. Вони як застосовуються так прямою наводку, так і вогнем закритих вогневих позицій. Більш часто ми застосовуємо танки для стрільби з закритих вогневих позицій, для ураження і допомоги нашої піхоти. Давай. По об'явленню. Такі контракти. Ha ha ha.